Переможцем цьогорічного п'ятого традиційного турніру з футболу серед юнаків «Меморіал» Богдана Дебенка стала команда з Чернівців «Буковина». У фінальному матчі в напруженій боротьбі гості змогли обіграти з мінімальною перевагою місцеве Прикарпаття. Про сам фінальний матч, який завершився з рахунком 1-2, та про переможців – далі. Загалом участь у турнірі взяли 8 юнацьких команд – 4 місцеві та 4 з інших регіонів України. Щодо фінального матчу, який звів на полі Франківське Прикарпаття та Чернівецьку Буковину, то гості першими повели в рахунку, а пізніше зуміли подвоїти свою перевагу. Юнаки Прикарпаття кинулися відігруватися, але змогли тільки скоротити відставання. За цими баталіями вже на трибунах спостерігали бронзові призери турніру київська команда «Атлет», тренер якої каже, що результатом своїх вихованців цілком задоволений. Ми команда 2004 року народження, грали з командами на рік старше, вибороли бронзові нагороди, тому ми задоволені. Задоволений я як тренер своїми хлопцями, бійцівськими якостями їхніми в першу чергу, але і рівнем футболу також. Тому турнір дав нам велику користь. Я думаю, що будемо грати зі своїми однолітками і перевагу будемо відчувати завдяки, в принципі, цьому турніру в тому числі. У підсумку ж Чернівецька Буковина приймала привітання та отримала кубок переможця турніру «Меморіал» Богдана Дебенка 2017. Нагороди юним футболістам вручав син Богдана Федоровича Ігор Дебенко. Людина живе, поки її пам'ятають. І його учні, ну і друзі, в тому числі я, ми старалися започаткувати такий турнір, щоб передавати юній зміні, яка буде далі продовжувати, і вони будуть згадувати, що вони були на такому турнірі, що вони знають такого тренера, і ця його так якби життя буде ще продовжуватися. Команди сьогоднішні на сьогоднішній день грали на хороших полях і підготувалися належно до своїх чемпіонатів України. Команди грали на належному рівні і показували змістовний футбол. І так як на сьогоднішній день, то все добре. Задоволені участю у турнірі і самі учасники спортивних перегонів кажуть, що це була ще одна можливість випробувати власні сили та поспілкуватися з друзями. Це був турнір до підготовки до чемпіонату України. Ми його перемогли і думаємо, що ми підготувалися добре до турніру. Гарне організування турніру, гарні гравці тут зібралися. Всі наші друзі тут, всі знайомі. Хочу подякувати організаторам турніру, що він продовжився. Нагороди та грошові премії отримали і гравці турніру, які відзначилися найбільше. Серед них – кращий голкіпер, захисник, нападаючий. Турнір «Меморіал Богдана Дебенка 2017» завершено, але вже наступного року нова зустріч, переконують організатори.